Сьогодні вранці жителі Турецька і сусідніх селищ залишилися без води. Водопостачання було припинено через пошкодження водогону. Ситуацію телефоном прокоментував заступник голови Турецької військово-цивільної адміністрації Сергій Винник. Зараз обстеження було проведено зі сторони Горлівки. Вони нічого не виявили. Є підозра стосовно того, що пошкодження в епіцентрі бойових дій. Вже було проведено оперативний штаб, сплановані дії щодо підвозу води на котельні міста. Починаємо возити з 18-ї години сьогоднішнього дня. І завтра дві машини ДСНС будуть підвозити воду населенню Питну, а з понеділка, якщо ми не встигнемо відремонтувати до цього, то буде посилений режим підвозу води населенню.